Прекрасну площу Чернігова готують до різдвяно-новорічних свят. Головна 17-метрова ялинка міста вже стоїть повністю одягнена в ілюмінацію. Цьогоріч на ній з'явилися нові іграшки – величезні сови, які вночі світитимуться ліхтарями. Что я вам скажу, не нравится она мне. Ну как, почему? Если хоть оно живое, оно чувствуется живое. А когда мертвое что-то ставят, оно мертвое есть мертвое. Я даже здивувалася, что так рано ялинку у нас поставили. Подобається гарна ялинка. В суботу відбулося тестування, тобто все працює. І ми готові до запалу ялинки вже на офіційному відкриття, яке відбудеться 19 грудня. Якщо посприяє погода, 19 грудня на Миколая запрацює і льодова арена. Нині на ній тривають монтажні роботи. За розмірами ковзанка така ж, як і в минулому році. Хлопці працюють, не покладаючи рук, і не дивлячись на те, що такі морози, і ми будемо прикладати всі зусилля, щоб встигнути, і щоб відкрити вчасно, щоб це було свято. Завезли на Красну площу дерев'яні конструкції, які нагадують будиночки. Їх повністю прикрашають гірляндами. Украшаємо зараз від криші цих домиків, виходить. Ну, криша, виходить, десь 50 метрів виходить. Невдовзі поряд із ялинкою з'являться святкові фотолокації і фудзона. Відкриватимуть казкове містечко о 17-й годині. Ми плануємо зробити дуже цікаву театралізовану виставу, яка почнеться біля П'ятницької церкви. Потім будуть цікаві, ну, промови і урочисті відкриття на головній сцені нашої ялинки. Казкове містечко працюватиме до 13 січня. В управлінні культури підготували чимало розваг для жителів і гостей міста. Це і фестиваль сала та олів'є, а також глінтвейн-паті. Кожні вихідні на головній сцені свята відбуватимуться святкові заходи. А от якою буде новорічна ніч біля головної ялинки міста, у відомстві наразі ще думають.